Така зустріч двох братів. На даний момент встановлений вже двигун, встановлював не я. Просив, батька з братом встановили, тому що мені не було часу. Тут в мене виявилась вільна хвилинка. Потрапив додому, буду збирати все решту. Тобто двигун стоїть і КПП там прикручено на кілька болтів. Тобто тепер треба повністю обв'язати двигун, зашумити моторний щит, тому що не було коли мені, вони цим не займалися. Щоб все було по красоті. Так двигунчик виглядає під капотом, так негарно. Все, як би то кажуть, відірване, не зібране і тому подібне. Але ми виправимо цю ситуацію. Зараз, що програма мінімум, потрібно прикрутити коробку повністю, позбирати все, що можна. Також поміняти сальник на вторичному валу в коробці передач. Перевірити рівень мастила, коробці передач, залити мастило в двигун, мастило куплене, фільтр новий. І тоді будемо щось думати зі стартером, тому що стартер не працює. Є в мене кілька неробочих, попробую із кількох скласти один працюючий і попробувати запустити двигунчик. Отакі от пиріжки, зараз цим буду займатися. Так, що маємо на даний момент? Зашумив. Такий вигляд це все має. Намагався максимально обережно і акуратно зробити. Тобто тут трішки там внизу не зашумлював, тому що там незручно. Та і сенсу, я думаю, немає. Там і то вже шматочка потрібна була, коли двигун був знятий. Ну так, в принципі, такий вигляд має. Вже, в принципі, все зібрав. Ну як все. Все зібрав, щоб попробувати стартанути. Прикрутив колектор, під'єднав дизель. Зараз хочу підкачати трошки, буду все одно запускати із швидким стартом. Встановив стартер. Так, ну що, встановив манометр на тиск масла. Зараз будемо перевіряти. Ну, в принципі, КПП прикрутив. Я думаю, що можна спробувати стартанути. Thank you.
що по роботі в нас було зроблено за цей час, поки я був тут біля буса синього. Підключений повністю двигун, ну як повністю, в принципі на ходу. Тобто я вже сьогодні переїхав з ями назад на його старе місце, скажімо так. Тобто вже все підключено. До координатора буде ще потім подивитись, потрібно де хрестовинку замінити, не було сьогодні часу. Довелося так прикрутити на два болти, щоб можна було переїхати. Вже потім знімлю, як буде час і настрій. Ну, в принципі, двигун запускається, працює. Не ідеально. Як виявилося, в чому проблема? Проблема в тому, що десь є підсос повітря по паливній системі. Ще не розібрався де, мені здається, що біля баку, тому що там стоять гумові шланги, які не викликають довіри вже від старості. А немає шланги замінити, куплю, потім заміню і знову попробую. Тобто він запускається все, але довго прокручує стартер. Не з півпенька, так як він повинен запускатися. Також після ремонтика повністю стартер. Нові щіточки, нові втулочки, все чики-бомбоні. В принципі, трішки підрегулював. Такий вигляд це має. Якби всі ці тонкощі і дрібниці забирають дуже багато часу. Тобто вчора, поки поклеїв шумоізоляцію, це пройшло години, напевно, 3. Ніби скільки до цієї шумоізоляції, поки все вирізав, попідганяв. Поки всю проводку витягнув, потім назад поставив. Також довелося сьогодні під час запуску, одним словом, погана маса була на двигуні. Зробив нового кабеля на мінус. Тобто в мене був такий від якогось Renault, тобто я його переробив, під свої цілі, скажімо так, адаптував. А проблема була в тому, що в старому кабелі погано був обжатий, зараз секундочку, тобто в цьому місці, де приключується, ось тут поганий контакт, тобто воно нам чи окисле, чи що, і я б його залишив, але немає такої гільзи такого діаметру потрібного, є, але в мене вони, але вони маленькі. А купувати не було коли, тому я просто зробив нового кабеля швиденько. В принципі, поки працює. Що такого ще цікавого розказати? Ну, в принципі, все. Роботи ще багато. Також потрібно головний на гальма замінити. Ну і працювати над салоном. Ну, поки що кінець цієї серії. Всім дякую за увагу.